Добрий день. Проводимо громадські слухання щодо обговорення детального плану території для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Баганівка Чернівецького району Чернівецької області. Пропоную у нас одне питання на громадське обговорення, але потрібно обрати голову громадських слухань. Олександр Петрович. Ні, Олег Юрійович. В мене просто сидить перед камерою. А я хочу секретарем. Ні, секретарем. Пропоную Олександра Петровича, голову комісії Олесю Ігорівну секретарем і членом комісії. Ще одну особу для лічильної комісії, так як нас немає багато, то можна не цілу комісію, а тільки одну особу. Василь Васильович. І за. Одні голова. Наші громадські слухання проводяться відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності, закону України про містобудування і порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Затвердження постановою Кабінету Міністрів номер 555 25.05.2012. Детальний план, який нам поступив на розгляд, тут є 5 земельних ділянок по 1 гектару площі, разом 5 гектарів площі, які є в приватному користуванні у заявників. Є в нас 5 осіб: Пака, Шкучурян, Панчик, Чупрун і Кіт. Це колишні землі сільського господарства, виходить? Так, це паї? Так, це фермерське господарство, вони зараз хочуть зробити під житло. Детальний план відповідає вимогам ДБН 360/92, відповідає закону України про регулювання містобудівної діяльності, земельного кодексу. У даних фактах є зображено, як зараз існуюча ситуація, яка запропонована. Тут є плани чергових ліній, плани регулювання доріг, підготовка благоустрою і вся теоретична частина, пояснювання робити. Також ми надали всі заяви, і оскільки 4 осіб є за кордоном, то є 4 доручення на одну особу з 5 цих, яка мала бути присутньою, але в зв'язку з сімейною обстановкою вона не могла бути присутньою. Тому пропоную даний детальний план розглянути, затвердити і визначити, що детальний план території для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель споруд в селі Баганівка пройшов процедуру громадського обговорення. Мусор не навалили, мусорника тих хати, що побудовані там. Там вже побудовано. Почалося там. Питання прикордонники. Чи добре? Так. І немає ніяких норм від кордону. А скільки від кордону? Ратифікація з кордону. Так не може бути. Чому не може? 50 метрів є. Є 50 метрів. Смуга відводу вже з прикордонниками визначена. Питання, чи житло там. Якщо нічого не міняється, да, не міняється. Чи немає нам нічого? Це збільшення податків, збільшення усього, для громади буде плюс. І приватні ділянки, так що вони. А хто документи розпочав? Бачите план. Бурова, так? Гектар поля це мається 2500 з копійками квадратних днями. За 5 ділянок. Скільки? 22. Це що зміни, де? Ну, за підбудівництво. А, плюс, виходить, якщо в порівнянні, да, було господарство, значить, будівництво, то воно збільшується. Так.
надали, Документи надали, відповідає законодавству. Відповідає, заяви є, доручення є, їхні ділянки приватні власності, так що питань немає виникання. Пропоную затвердити. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Дякую за увагу. На цьому.